18 лютого ChatGPT, створений на базі штучного інтелекту, розпочав свою роботу на територіях нашої країни. Бот здатен генерувати відповіді на різноманітні запитання та обговорювати цікаві теми. Реакція світу на черговий крок у розвитку штучного інтелекту доволі неоднозначна. Поки Білл Гейтс прогнозує, що програма може забезпечити ефективнішу роботу офісних працівників, ЗМІ публікують список професій, які можуть опинитися під загрозою на ринку праці. Тож, поки триває дискусія стосовно того, чи є даний бот надійним помічником у роботі, чи вірним вбивцею професії, ми дізнаємося, що стосовно цього приводу думають закарпатці. ChatGPT також здатний генерувати великі за обсягом тексти, наближені до стилю письма людини. У відповідь на правильно сформульований запит чат-бот може надати вам доволі повну та якісну інформацію з певної теми. Написати нескладний програмний код, згенерувати перелік ідей, створити статтю та подати дані у вигляді зручної таблиці, що дійсно полегшує роботу багатьох працівників. Цікава штука, мені здається, що буде допомагати в майбутньому, якщо чесно. Просто для того, щоб полегшувати певну рутинну роботу. Найпростіше завдання якесь. Може відповісти на будь-яке питання. Ну, практично на будь-яке питання. Що мене цікавить, я зразу увожу і воно вибиває відповідь. Досить так, змістовно, без водички. Якщо ж говорити про ключові характеристики ChatGPT, то він здатний підтримувати діалог, визнавати свої помилки, а також запам'ятовувати і враховувати інформацію, згадану у розмову раніше. Крім цього, за допомогою спеціальних запобіжників чат-бот може уникати неетичних відповідей і відхиляти неприйняті запити, що містять вияви жорстокості, расизму чи сексизму, що забезпечує безпечне користування чатом для осіб будь-якого віку. Досі файно, з ним можна і поговорити. Я сам не користувався, але чув багато, що він може там щось розповісти, поговорити з ним можна там. Файна тема там. І научить тебе все. Прекрасно, то файно, воно того стоїть. Прогрес іде. Я думаю, що люди будуть витрачати менше часу на ті речі, які буде замість них робити це бот. Ну, я таким користувалася іншим додатком, напевно. Це удобна річ лише для тих, хто реально загружає людей, щоб багато писати. А так, ти загрузив програму, і вже тобі не треба вічно сидіти і писати. В певних речах це добра річ. Та попри всі переваги новітньої технології, ChatGPT уже встиг посіяти зерна паніки в академічних та професійних колах. Працівники навчальних закладів непокояться, що учні та студенти використовують нову технологію для написання домашніх робіт, творчих завдань і дослідницьких проєктів. Я вчитель англійської, розумію, що діти можуть там якесь запитання ввести, і вони будуть зразу мати відповідь. Я думаю, що варто обмежити використання там, я не знаю, або до 18 років, або використання, наприклад, якщо діти навчаються або в університеті. Штучний інтелект, якщо вони будуть часто користуватися, запитувати, це мало на вас. Напевно так, що чим частіше це буде, тим менше буде бажання досліджувати щось, шукати інформацію таких от джерел. Це може вплинути на звичайний інтелект людей, може він знизитися завдяки цьому, що діти не будуть напрягатися щось своє вчити, думати, вони будуть користуватися штучним інтелектом. Я думаю, що це якось змінить національну освіченість, можливо, це піде на її зниження. Проблемою не буде, тому що хто хоче розвивати, той буде це розвивати, а хто не хоче розвиватися, в принципі, той і не буде розвиватися. Новина про те, що серед штучного інтелекту ChatGPT офіційно став доступним в Україні, викликала розбіжності і в закарпатців. Хтось вважає, що штучний інтелект ніколи не замінить людську думку, а хтось, що в найближчому майбутньому час може замінити людей у багатьох професіях. Не дуже розумію, штучний інтелект краще, коли натуральний, природний, даний від природи, звісно. То сучасне щось є. Дуже зручне, звісно, дуже зручне, особливо для молоді, хто учиться. Да. Я думаю, що то хорошо. Я вважаю, що може замінити деякі професії. Я вважаю, що деякі креативні професії можуть бути втрачені через цей бот, чат-бот. Я вважаю, що воно не замінить. Ні. Людина не, програма не може замінити людину. Я вважаю, що штучний інтелект не зможе замінити всі професії, але деякі зможе замінити. Такі, які пов'язані з більш точним виконанням якихось певних поставлених цілей, в яких людина може втрачати своїм недопрацюванням. Я думаю, це ніколи штучний інтелект не замінить живу людину, тому що жива людина, вона завжди може розвиватися, досягати різних висот. І
свою там креативність, вміння, знання ніколи не передасть чат-бот, так як жива людина. Та варто не забувати, що все те добре та корисне, що використовується в міру. ChatGPT – чудовий помічник, але головну роботу все ж таки варто довірити людині.